Троє людей загинули під час пожежі у місті Золотоноша на Черкащині. Подружжя та їхнього гостя рятувальники виявили, коли гасили приватний будинок. Помешкання спалахнуло пізно ввечері. Щойно сусіди помітили дим, одразу викликали пожежників, але рятувати вже було нікого. Найімовірніше, кажуть вогнеборці, потерпілі міцно спали й отруїлися чадним газом. За попередньою версією, причиною пожежі могло стати коротке замикання.